стиснув зуби, знищивши неправду й гріх. На хресті страждав без гріху, і життя нам смертю дав. І відтоді аж до віку нашим приятелем став. Якщо нас гнітить спокуса, чи вигнемо світ ярма, понад ліки, що Ісуса, ліків кращих вже нема. Як біді нас рідна мати, порятує, так і Він. Руку помочі подати хоче завжди Божий Син. Якщо добре нам живеться, забуваємо ми Його. Він і в цій біді знайдеться, щоб дати ліку нам свого. Посилає іскри спробу і не збуджує страх. Так усе життя до гробу нас пильнує вірний спас. Чи ми змучені в дорозі, чи зневіра нас гнітить, всю підтримку в нашій Бозі ми знаходимо одну мить. При нещасті поспішає, як колись самарянин, і в усьому помагає милосердний Божий Син. Та ціннішим непомірно є для нас це почуття, що наш приятель є вірний, для